Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Переклад на жестову мову – Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. З березня розпочався другий етап монетизації субсидій. Пенсії більш як 10 мільйонів українців мають від сьогодні збільшитися. Кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак діє у Хмельницькому кінологічному центрі. Зекономлені кошти на свої рахунки отримають у березні жителі області, котрим призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 років. Про це повідомив начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. За його словами, обмежень щодо максимальної суми заощаджень немає. Хто отримає кошти та як відбуватиметься процес перерахунків, дізнавалась Вікторія Зелінська. Хмельничанка Ольга Березюк – пенсіонерка. В квартирі проживає з дочкою та внуками. Отримувала субсидію впродовж 3 років на суму до 1500 гривень. Проте в лютому у пільгах їй відмовили. В лютому місяці були зобов'язані надати ще субсидію, так як за такі кошти, які ми отримуємо, ми не можемо щоб сплачувати повністю все за квартиру. Якщо в лютому надали б мені субсидію, оплату за субсидію, я, звісно, би далі старалася трошки економити. Ті, хто отримав субсидії на лютий місяць, зекономлені кошти зможуть забрати, починаючи з 12 березня. Про це розповідає начальник управління Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Вадим Маруняк. Заощадження держава сплачуватиме готівкою, якою можна розпоряджатись на власний розсуд. В березні місяці при оплаті за житлово-комунальні послуги громадяни, які отримують субсидію, мають в повному обсязі сплатити фактичну вартість спожитих послуг за лютий 2019 року з урахуванням суми призначеної субсидії. Тобто, якщо вартість цієї послуги, певної послуги, була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. На Хмельниччині субсидію отримують 140 тисяч осіб, додає Вадим Маруняк. З них 97 тисяч – пенсіонери та 43 – субсидіанти непенсійного віку. Отже, якщо ви пенсіонер, то зекономлені кошти отримаєте разом з пенсією. Іншим з 12 березня потрібно звернутися в Ощадбанк з паспортом та ідентифікаційним кодом. Вам відкриють рахунок, на який будуть надходити заощадження. Це кошти субсидії, яка була надана у лютому місяці. Тобто, якщо громадянин має оплатити житлово-комунальні послуги у березні місяці, як правило, він оплачує їх спожиті житлово-комунальні послуги за лютий, тому саме і ця сума, він отримує суму субсидії у березні і, відповідно, вже може самостійно, скажімо так, визначити повний обсяг плати і, відповідно, цими коштами заплатити за житлово-комунальні послуги. Субсидіанти отримають письмову інформаційну довідку про кількість нарахування субсидій за минулий місяць. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Держава компенсуватиме заощадження щомісячно. Наприклад, у березні – за лютий, у квітні – за березень. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділляцентр». У приміщенні абонентської служби товариства «Хмельницькенергозбут» стоять черги. Абоненти енергопостачальної компанії кажуть, прийшли сюди, аби з'ясувати, куди і як платити за електроенергію. Зробити цього без відвідування товариства вони не можуть. Чому, з'ясовувала моя колега Тетяна Ворожцова. У фоє товариства «Хмельницькенергозбут» людно. Хмельничани намагаються з'ясувати, як і куди їм подати показники лічильників за світло. Це ненормальне явище, коли люди стоять в чергах і передають показники. Ні один телефон не працює. І дзвонили вже скільки на гарячу лінію, і ні один показник не працює. Дочка зараз платить через інтернет. І от платила за електроенергію. І прийшла бумажка, що в нас переплата, розумієте? Я оце хожу тут уже місяць, я не можу знати, яка в мене переплата. Постачання електричної енергії побутовим споживачам раніше в області здійснювала компанія «Хмельницькобленерго». З 1 січня цю функцію виконує товариство «Хмельницькенергозбут». В 2017 році в березні був прийнятий закон України про ринок електричної енергії,
який вступив в дію в червні 2017 року, яким було передбачено, що протягом року з дати вступлення в дію цього закону всі обленерго мають розділити свою діяльність. Відповідно, в червні 2018 року було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницький енергозбут», яке постачає електричну енергію споживачам на території Хмельницької області. А за обленерго, Хмельницького обленерго, залишилися функції розподілу електричної енергії. За використану до кінця грудня минулого року електроенергію споживачі мають сплатити до Хмельницькобленерго за платіжками, які надійшли з 1 січня в Хмельницький енергозбут. На сьогодні, за січень місяць, рахунки вже виписали Хмельницький енергозбут. Наразі вони доставляються ще в тих рахунках, які вже за січень місяць, там вже реквізити Хмельницького енергозбуту. В усіх банківських установах розіслана інформація щодо розрахункових рахунків та платіжних реквізитів. Наразі в роботі оператором товариства «Хмельницький енергозбут» допомагає інженер від компанії «Хмельницькобленерго» Юрій Федоришин. Я намагаюся зараз, щоб менше людей стояло в черзі до оператора, розвантажити, тому що багатьом людям просто подати показники і отримати рахунки. Рахунки передані на «Укрпошту», людям прийдуть через день-два, будуть отримані. Показники можна передати як смс-інформуванням, я роздаю зараз флаєраці. І так же само можна передати і на бумажці, залишити показник. Передати показники за електроенергію до Хмельницького енергозбуту можна, зателефонувавши до кол-центру. Сергій Бойченко каже, лінія цілодобова та безкоштовна. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Пенсії більш як 10 мільйонів українців мають від сьогодні збільшитися. В Міністерстві соціальної політики розповідають, в середньому на 250 гривень, а тим, хто отримує мінімалку, додатково виділять по 2400 гривень. Як відбувається перерахунок пенсій, дивіться далі у сюжеті. Пулі. Пенсіонерка Аніна Приход живе в селі Шептаки на Чернігівщині. Їй 59 років. 32 з них жінка пропрацювала дояркою. Вітки, не. Пенсія у пані Ніни – 1500 гривень. 500 з них віддає за комунальні послуги. Ще стільки ж – на ліки. 22-го числа. 22-го в мене буде пенсія. Мені на ці гроші треба прожити. Це все, що залишилось. Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? На 3 неділі. На день це виходить у середньому по 16 гривень. Батон – ні, відмовляюся від батона. Батон – ні, відмовляюсь, бо пенсія в мене маленька, а ковбаса найдешевша. А колбаска – сама дешевенька. В 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Цього року в середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню, ще також дві категорії підпадають сюди. Солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку вам збільшать виплату. Згідно з цією формулою, пані Ніна, яка пропрацювала 32 роки і отримує зараз 1500, в березні отримає на 191 гривню більше. В уряді вирішили, підвищуватися пенсія має щороку. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду – це буде просто нереальне. За словами Устенка, більш як чверть українців живуть за межею бідності. Тим, хто, як і пані Ніна, отримують маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-16 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з іноземною реєстрацією. Половину суми пенсіонери отримують в березні, другу – в квітні, розповідають в пенсійному фонді.
По факту повинно співпадати три одночасно обставини – отримання трудової пенсії по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мати повний стаж і розмір пенсії не перевищує 1669,20. Як правило, наш аналіз показує, що це ті люди, які мають велику тривалість стажу, але працювали на тих роботах, які апріорі оплачувалися дуже-дуже низько. А Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку одноразову виплату підкупом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Загалом у березні і квітні пані Ніна отримає майже по 3 тисячі пенсії, а в травні до кінця року вже 1700. Олексій Гомон, Тетяна Лось, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Віталій Коровко. Поліцейських службових собак тепер оглядатимуть та лікуватимуть у власному ветеринарному кабінеті. Облаштували його на території кінологічного центру управління Національної поліції в Хмельницькій області. Як виглядає ветеринарний кабінет та чи дотримались працівники кінологічного центру усіх вимог, дізнавалась наша знімальна група. Записую, тут має бути 45. Це кабінет ветеринарної медицини для поліцейських собак. Тут є операційний стіл, апарат ультразвукової діагностики, механічні та електронні мікроскопи. Собак оглядаємо на нещодавно купленому апараті УЗІ, який, за моєю інформацією, мабуть, єдиний в Україні, саме в кінологічному центрі. Крім цього, собак оглядають в новоствореній хірургічній кімнаті, де також придбано нове обладнання. Інспектори кінологічного центру, що у Хмельницькому, будуть здобувати освіту первинного огляду та догляду собак. Коли відбувалося відкриття кінологічного центру, було одним із пріоритетів – це створення клініки для Національної поліції, для Хмельницького, для кінологічного центру, щоб ми могли своїх тварин, собачок обслуговувати самі. Тварини вже наші всі перевірені, запрошували Чумакова, професора Кирила Анатолійовича, спільно з нашим ветеринарним лікарем. Вони обдивилися всіх тварин, кому було потрібно, зроблено УЗІ. Хворих тварин не виявлено. За словами Олексія Дяка, незабаром вирушать в зону операції об'єднаних сил, аби лікувати поліцейських собак там. Та додає, для цього обрали міський автомобіль, аби в ньому розташувати медичне обладнання. Це вперше буде такий виїзд, вперше будемо оглядати тварин в зоні операції об'єднаних сил. Службова собака, яка патрулює вулиці, попадає на злочинця, який може поранити її ножем. І часу доставити до спеціалізованої ветеринарної установи в обмаль. Потрібен кабінет, операційна і ветеринарний лікар, чи освіта ветеринарна в кінологу для того, щоб надати першу необхідну допомогу. Я вважаю, що в Хмельницькому взагалі це перший такий, як я бачу, кабінет, і стіл, і УЗД-апарат, і всі умови для цього є. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації дивіться у наступних випусках. Побачимось!